Вон! Це танк 72Б3М 2016 року випуску. Калібр 125 мм. Має спарний кулемет ПКТ 7,62 калібр. Має НСВТ кулемет 12,7 калібр. Це велика потуга, це велика сила, це підтримка нашої піхоти. У піхоті тяжко, а це вогнева сила. Ми його отримали підбити. Ми в нього вклали дуже багато сил. Це варить пластини. Ми ставимо такі пластини, варимо на двохлобної дина. Закрили, бо то після розриву, бачите, нам вже кричу позакривали, осколки посилили, кричу будемо закривлені, нас полупили. Ну, але всі живі, всі здорові, кричу, ми окріпимося і далі і вбіємо. Тут нема нічого тяжкого. Вправо по один речах потягнув, вліво двоє речах і все. Основне це привикнути до габаритів машини. По трасі він до 60-ти розганяється. А поле, ну, залежить від ґрунту вже на полі і дороги. Якщо грязь, болото, то трошки медленніше було. Ну, йде, проходить нормально. Називається таксі. Тобто доставка. Доставляємо їм наші снаряди. Я навідник, стрілок-навідник. Бліндаж розбомбили, попали, так сказати, прямо в дирочку. Ну і танчик їхній кошмар в нас. І вийшло так, що ну, ми його сповнили, там 5 метрів недоліт був. І, ну, але тим самим, надіюсь, що спасли наших танців. Головне бажання. Головне бажання. Якщо є бажання в людини, то вона може все. Тобто ми не були професійними там танкістами, ніхто навіть близько до танка не підходив. Ну, вийшло так, що війна внесла свої поправки і зараз приходиться займатися цією справою. Звільняємось, в територіях були знайдені кинуті склади і сховища з боєприпасами. Танк офіційно був поставлений на облік, приведений до нормального бою озброєння, перевірений і усунути всі недоліки по технічному стану. І це, як я кажу, нехай куличок, але це наш бронекулак, який при необхідності буде фахово застосовано. Тримайтесь, суки!